Ніхто мене не може вбити. Смерть сама тікає від мене. Як себе звеш? Довбуш. На нас іде ціле військо. Що це так, то нас усіх тут перестріляють у курені. Знайду кожного з них і заб'ю. Знищу усіх. Їхніх жінок. Дітей. А ми зберемо своє військо. Зупинимо ворога. І дамо людям свободу. І ти вже певно знаєш, як то зробити. Олексо, давай втечемо, де нас ніхто не знає. Марічко, я не хочу тікати. Я хочу жити. Я хочу жити тут, вільно, на своїй землі. Ви вірите, що ви вільні люди? Ви власність наша. Чекає смерть. Перед тим я хочу подивитися своєму ворогові в очі.